Жовтня Росія знову атакує Україну. Про успішну роботу протиповітряної оборони повідомив мер Броварів та міський голова Борисполя. Раніше інформацію про полювання на ворожі цілі також оприлюднив голова Київської обласної військової адміністрації. ППО спрацювало і на Черкащині. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації. Нині повітряна тривога триває у Києві, області та на Черкащині, тому залишайтеся в укритті. Столицю ж атакували зранку. Кількість загиблих у Києві від нашестя дронів камікадзе зросла до 4. Повідомили про це у КМДА. Серед загиблих – молоде подружжя, яке чекало на дитину. Врятували 19 людей. Росія запустила на українську столицю 28 дронів «Шахід». Більшість із них збили, один навіть зі стрілецької зброї. Про ранок у столиці у вогні російських терористів у матеріалі наших кореспондентів. Вісім іранських дронів камікадзе вранці летіли на Київ. У столиці пролунало 5 вибухів. Один із шахідів поцілив і зруйнував житловий будинок у середмісті. Доброе утро. Історичний будинок простояв у центрі Києва 120 років, аж поки російський шахід не поцілив у нього в понеділок уранці. Частина будівлі обвалилася. Увесь день рятувальники дістають киян із-під завалів. Під руїнами знищеного дроном будинку загинуло 4 людей. 59-річна жінка, чоловік і молоде подружжя. 34-річні чоловік та жінка невдовзі мали стати батьками. Загибла була на 6-му місяці вагітності. Все те, що відбувається, це тероризм. Історична частина міста, центр міста, де живуть незахищені люди, цивільні. Іде терористична атака. Це тероризмом, іншим словом, неможливо назвати. Загалом із-під завалів урятували 19 людей. Троє госпіталізованих, двоє з них – надзвичайники, які постраждали під час розбору завалів. В цій будівлі, окрім обрушення, сталася пожежа, тому нам доводилося одночасно гасити пожежу, але через сильне задимлення було дуже важко працювати. Остаточно, скільки людей може бути під завалами, ми не знаємо. Тому будемо розбирати повністю будинок, поки ми не впевнимося, що під завалами нікого немає. З-під руїн будинку ДСНСники рятують навіть тварин, уцілілих після рашистських обстрілів. Потікав кутовець, термоодіяло. Що відбувалося у центрі Києва вранці, розповідають очевидці. Люди чули гучні вибухи. Слышав, да, по 10-го утра слухав. Ось це такий. Бабах, негодяї вот это делают по мирному населению. Спочатку гул був такий незвичний, тут же вибух за вибухом. Два було спочатку, а потім ще два. Просто звірячі вбивства невинних, ні в чому мешканців. А от влада опинилася в епіцентрі подій і на власні очі бачила приліт дрона-терориста у житловий будинок. Смотрю, така як ласточка літить, от така от. Я ракети бачила, таку ласточку я не бачила, я не одразу зрозумів, що це дрон. І він, виходить, це дрон, я чітко бачила, що він влітає в дом. І настільки сильно горіло, що я крикнула, ну, матом, я вже не витримала. Загалом, під час масованої атаки в бік Києва Москолота випустила за 30 шахідів. Більшість із них збила протиповітряна оборона. Один приземлили поліцейські зі стрілецької зброї. Було зроблено досить багато пострілів, але під час того, як дрон вже пролітав майже над нами, ми побачили, як він різко поміняв свою траєкторію та впав десь 50-70 метрів від нас. Після того, як збили, оглянули місце попередньо, куди він впав, там не було постраждалих, не було завдано суттєвої шкоди інфраструктурі. За інформацією Київської міської держадміністрації, всього у столиці було 4 прильоти. У місцях інших атак, окрім житлового будинку, обійшлося без жертв. Ворог намагається залякати цивільне населення, переконаний міністр внутрішніх справ. Черговий терор цивільного населення, тому що більшість киян сьогодні прокинулась під звуки
стрільби, які намагалися збити ці дрони, і шум вибухи самих дронів. Це, звичайно, говорить про те, що метою терориста Путіна було саме залякування цивільного населення і удари по центру міста. Але українці залякуванням не піддаються. За кілька хвилин після вибуху дрона неподалік жінка грала гімн України. І в киян нині дежавю. Бо схожою масованою атакою, дронами та ракетами, зокрема на столицю, російські терористи розпочали понеділок минулого тижня. До слова, зруйнований шахідом житловий будинок неподалік бізнес-центру, в який поцілили 10 жовтня. Українцям слід бути готовими, що обстріли триватимуть. Те, що такі атаки продовжуються, будуть продовжуватися, це в цьому ніхто вже не сумнівається. Вони йдуть кожного дня. Це десятки, сотні, тисячі об'єктів, які летять на Україну, летять на Київ. Сьогодні атаки відбулися не тільки на місто Київ, а на інші регіони, на інші міста. Були обстріли в декількох областях по об'єктах енергетичної інфраструктури. Це стосувалося Сумської області, Дніпропетровської. Ну і також міста Києва, ви бачите, результат дії російських військових. Нині пошуково-рятувальні роботи на зруйнованому будинку тривають. Під завалами ще можуть бути люди. Рятувальники та влада України вкотре наголошують обов'язково реагувати на сигнали повітряної тривоги і ховатися в укриття. Ірина Сисакова, Олена Рибінська та Олексій Іванченков, 5 канал.